Реформа потребує, звичайно, політичної волі, і ми з вами розуміємо, що така політична воля є, тому що і уряд, і парламент працюють в унісон над законопроектами. Щодо децентралізації, ви пам'ятаєте, що закон про добровільне об'єднання – це якраз був урядовий законопроект, і він був підтриманий парламентом і всіма членами коаліції. Дозвольте зауважити, що 25 жовтня 2015 року у нас з вами пройшли вибори. Ці вибори були місцевими незвичайними, тому що вони пройшли за новим законодавством, вони прийшли за новою системою виборчою. І ми всі знаємо, що вибори для нас не просто вибори представницького органу, як адміністративної функції в майбутньому, а це в першу чергу для нас в 2015 році була політична люстрація. І дозвольте трошечки статистики. За даними Центральної виборчої комісії, загалом представницькі мандати на цих виборах отримали 161 тисяча депутатів місцевих рад у понад 10,5 тисяч громад. Тобто надзвичайно величезний пул місцевих рад, з якими ми маємо з вами працювати. І особливістю виборів 25 жовтня, звичайно, ми вже про це говорили, є те, що у нас з вами пройшли в 159 об'єднаних громадах нові вибори, тобто на новій територіальній основі. А це об'єднались добровільно майже 800 органів місцевого самоврядування та близько об'єднано було 2 тисяч населених пунктів, в яких проживає майже 1,5 тисячі осіб. А це 3582 мандати. Найбільше об'єднаних громад було створено в Тернопільській та Хмельницькій областях – 26 і 22 відповідно. Ну, поки що не створено в Харківській області. Сподіваємося, що на наступні вибори і Харківська область так само приєднається до цього переліку. Більше половини об'єднаних громад сформовано навколо сіл – це 92, тобто 58%. Майже третина – навколо селищ. Навколо міст районного значення – 20 об'єднаних громад, а це 13%. І навколо міст обласного значення – одна громада, до речі, це Донецька область, що є показовим. Результати діяльності господарювання об'єднаних громад, зміни, які найближчим часом відбудуться, стануть лакмусовим папірцем цієї реформи. Тому саме підготовка, саме навчання, саме допомога цим добровільним об'єднанням, цим головам місцевих рад і цим місцевим депутатам є сьогодні ключовою і наразі важливою. Надалі ми, як депутати Верховної Ради, ставимо перед собою наступні завдання. Адаптація чинного законодавства до потреб добровільного об'єднання, про те, що вже говорив пан Куйбіда. Підтримка всіх територіальних громад, які виявили ініціативу, а на сьогоднішній день це 6300 громад, які вже ініціювали таке добровільне об'єднання, а це вже половина, навіть більша половина від всіх громад, які є в Україні. Це фінансова підтримка таких громад від держави. Це організаційна і методологічна підтримка вже новостворених громад. Це, звичайно, розвиток партисипативної демократії. І те, що вже говорилося, на часі стоїть це обрання старост.